Зараз ми виконаємо вправу. Треба розподілити слова, поділивши їх на дві групи. Спочатку записати іменники, які відповідають на питання хто, а потім записати іменники, які відповідають на питання Що. Щоб виконати цю вправу, давай пригадаємо, що іменники відповідають на питання Хто, називають назви істот. тобто, Людей і тварин. Не треба плутати з уроком природознавства, де рослини належать до живої природи. Всі інші іменники відповідають на питання, що приступаємо до виконання вправи. Хто підбираємо слова, які відповідають на питання, хто? Повторюю, це істоти, люди або тварини. Це Півень записуємо? Хто муха, комаха. «Музикант» хто бо це людина. Поляр. Хто це теж дитина? Баран. Ми теж поставимо питання, хто тварина? Ящірка, хто тварина? Директор, людина, питання хто. Виписуємо. Стадіон ні не підходить, зоопарк, ні і телефон. Тому ми поставили крапку з комою. Всі інші іменники відповідають на питання, що записуємо радість. Що пір'я? Поставили апостроф? Що барабан? Що стадіон? Зоопарк? Що? Що телефон ми виконали цю вправу.